шановні етапи. Цього року наша тема є стара козацька культура. Я і друг Тарас. Я і друг Іван. Ми сумніваємо, що... Добрий хлопець, козаки. Що, ви думаєте, козаки тільки бо ти так вбрані? Що, це 17 століття? Де ваші кози, козаки? Кози мають нічого до них з козаками. Так, справді, абсолютно нічого. Ви б не могли бути більше не правильні. А що? Що? Так, ти бачиш. Я бачу, що? О! I told you. I probably kept it in the basement. Я тебе тепер знищу. Давай! Іди, кіно козенятку, іди його! What's going on? Добре. Ми зустрінемося пізніше. А парі, весь козак і дупи тут. Добре, ховатися в клет. Добре? Щось не йде. Мій Луфес. Ти що ти зробив? Я знаю, але тільки так не роблять, як ті росіяни говорять так погано про нашу культуру. Ні, я розумію, але що ми будемо зробити? Знаєш що? Піде до бару, там щось подумаємо. Добрий день, йдемо. They're gonna come back around. Що наші знають? Вже мало ідей. Ці росіяни, вони хочуть знищити наші культури. Що ти сказав? Вже треба. На здоров'я. Ну, що я можу сказати? Я мав довгий тиждень. Але ви це знаєте, ти досить боролися достатньо, пане. Ну, скажи нам, старший пан, хто ви є? Я є Юліан Китайський. Славний пан Борис Юліан Китайський. Але хлопці, пізніше. Цей раз я мав силу вас боратися, ніж росіяни. Але наступний раз я не думаю, я буду мати ту силу. Я думаю, я матиму щось навчитися. Ну, прошу, навчи нам.
Так, я буду. Ви добрі кандидати. Кандидати для чого? Побачиш, ходи зі мною. Мою добру книжку історії. Ходіть, сідайте зі мною. Я вас мушу розказати казку про історію України. Добре. Чи ви колись чули про козаки? Ну так, козаки, вони оборонювали Україну від росіяни, поляків, інших козацьких людей. І що козакам сталося? А росіяни знищили Козаччина під час 18 століття, коли армія Катерина напала на Україну. Добре. А де ви то навчилися? О, в Олімпіаді там того року тема була Григора Орлика. Ну і також Гуфіс і Дуфіс нам що наглядали, що ми програли. Що ви думаєте сталося до козакам? Чи не всі вмерли? Ні, чекай. І чи Росія тоді керувала Київ? Знаєте, що справді недавно багато думки. Що ви знаєте про кобзарів? О, Кобзарів був сліпі музичні музиканти, які мандрували через Україну, і вони грали на кобзі, співали думи. Так. Але про що вони співали? Ну, про козацьку дочку. Так. Я тепер вам розкажу історію, яку ви ніколи не чули в Олімпіаді. Козарі не тільки приймали козацьку музику, козаки знали, що Москва знищить всього сім, то вони сховали військові традиції у формі кобзарства. Козак Мамай, славні козак Мамай, був той, що перший мав ідею мати секретну армію. Він знав, що найсмертливіший вояк є той, що є несподіваним. Тому кобзарі перекладалися, що вони були сліпі. Але вони не були сліпі. Вони також уживали козацькі воїнні чари. Бачиш то? Ти бачиш так? Добре. Чи ви знаєте історію Остапа Версея? Ну так, він був найславніший кобзар. Він грав на кобзі в Україні також в Європі. Але чи ви знаєте справжню історію? Ні, але я почуваю, що ти нам кажеш. Тиші. Він став за загнем через нього Москва довідалася козацька таємниця. Люди думали, що совєти замордували всіх кобзарів в 1930-х роках, бо Версая поширився український народ. Але справді вони знали, що він був вояком. Бачиш? О, Бачиш? ну я то бачу, і я на ту казку розказав, але Так, дуже але дякую. я не розумію, яка не так мало з вас тепер, як ви обороняєте Україну. Ну, то добре питання. Замкни ваші очі. О! Руки. Відкрити. Дивися, Чарівну скрипку? і чарівний рік. Тепер не готові, так. Більше силу! Він помер! Він був такий молодий, це не мало статися. Ну, він не був перший і він не буде останній. Але це є наша доля, як українці. Ми мусимо боротися проти недоліків своїх всюди. Я знаю,